Церква, давайте звершимо молитву за Слово Боже. Дорогий Господь Ісус Христос, ми просимо, щоб Ти благословив, Господь, це Слово Господь. Щоб ми почули Твій голос, Господь, Твою настанову для кожного з нас в цей час, який Ти приготував, Боже, для нас, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Церква, ми можемо займати наші місця, сідати. Слава Господу. Сьогодні чудовий день, святковий день в'їзда Ісуса Христа в Єрусалим, і я вітаю вас всіх з цим чудовим святом. І так як місяць квітень в нашій церкві названий місяцем освячення, то ми будемо продовжувати говорити про це. Знаєте, дуже нелегко поєднувати і свято, і святковий настрій, і теми, пов'язані з освяченням. Бо не всі моменти є приємні для нас. Але, знаєте, я вірю, що Господь благословить, я вірю, що ми отримаємо те, що Він приготував для нас, і вийдемо сьогодні благословені. Назва проповіді – «Не все так однозначно». Не все так однозначно. Я думаю, що багато з вас, хто чув цю фразу, але вона не з тієї опери. Ми сьогодні поговоримо трішки про інше. І почнемо нашу проповідь з тексту, записаний в Євангелії від Луки, 19 розділ. Це історія про те, як Ісус Христос в'їжджав до Єрусалиму. Євангелія від Луки, 19 розділ. Тож вони привели осля до Ісуса і, накинувши на нього свою одіж, посадили Ісуса. А коли він їхав, стелили свою одежу на дорозі. Як наблизився він до підніжжя Оливної гори, багато учнів почали з радістю хвалити Бога гучним голосом за всі чудеса, які побачили, вигукуючи: «Благословений цар, який іде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах». І одразу читаємо Луки 23 розділ з 20-го вірша. А Пилат, бажаючи відпустити Ісуса, знову заговорив до них, та вони кричали, вигукуючи: «Розіпни, розіпни його». Ось такі два тексти взяти з однієї історії. І коли ми читаємо цю історію про в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, ми бачимо, як народ святково зустрічає Його, як народ святково прославляє Ісуса Христа, як визнає Його. Але знаєте, через деякий час, і ми саме не знаємо, коли це трапилось, чи через день, чи через два, чи через три, десь щось починає відбуватися з їх серцями. І через якийсь там термін, на протязі 5 днів, вони починають кричати «Розіпни!». Вони починають кричати «Розіпни!». Ви знаєте, і мені здається, що, дорогі брати та сестри, нам важливо розібратися, а що саме відбулося з цими людьми за цей час, за такий короткий час, коли люди від осана перейшли на розіпни. Знаєте, я хочу зазначити одну річ, яка теж мені здається дуже важливою, що ця трансформація в серцях людей, вона відбулась не однієї людини, не у двох людин, а у цілої толпи. Бо ціла толпа зустрічала Ісуса, прославляючи Його. А через деякий час ціла толпа, та сама толпа, скоріше за все, кричала «Розіпни!». З чого ми можемо зробити висновок? Що ця проблема, що той поворот не туди, це розповсюджена проблема. Що якщо така кількість людей, вона звернула десь не там, вона допустилася цієї помилки. І якщо ці люди допустилися цієї помилки, дорогі друзі, це говорить про те, що і ми з вами теж можемо десь в своєму житті помилитися. І від осана, не дай Бог, в нашому серці може з'явитися розіпни. І саме сьогодні ми поговоримо про те, щоб цього не відбулося. А що саме відбулося, дорогі друзі? Чому цей поворот відбувся? Чому вони допустилися цієї помилки? І мені здається, знаєте, коли я читаю цей текст, що помилка полягала в тому, що вони не розуміли Ісуса Христа і того, що Він прийшов зробити. Да, їх розуміння було десь поруч,
Вони приймали його як царя, і він дійсно був царем. Вони очікували спасіння, і він дійсно прийшов спасти. Але від кого? І ось саме тут їх бачення відрізнялося. Він прийшов спасти їх від їх гріхів. А вони думали, що він прийшов врятувати їх від Римської імперії. Визволити з полону. І ви знаєте, коли у нас неправильне бачення, коли у нас неправильне розуміння Ісуса Христа і того, що Він робить в нашому житті, тоді у нас з'являються неправильні очікування, дорогі брати та сестри. І коли у нас є неправильні очікування, і ми отримуємо те, чого ми не очікували, ми розчаровуємося, друзі. Ми опускаємо руки, наші серця кам'яніють, тому що ми очікували зовсім іншого. Я думаю, багато з вас, хто чув, що таке міраж. Знаєте, що таке міраж? Це коли ми щось бачимо далеко. Але дуже важлива є така річ в розумінні цього терміну. Міраж – це не просто щось, що береться незвідки. Якщо ми щось бачимо, що береться незвідки, друзі, це глюк, це не міраж. Тут треба бодрствувати, щось не так. А міраж, насправді, це відображення того, що вже є. Наприклад, якщо ми бачимо скелю десь здалеку, то за рахунок переломлення світла, ця скеля практично такою, яка вона є, відображається, але в іншому місці. І ми можемо думати, що ага, ось це от і є те, що нам потрібно, і рухатися в сторону цього міража. Але насправді, туди, куди ми рухаємося, не існує. Це не справжнє. Це щось надумане, це те, що ми бачимо, це те, що ми сприймаємо. Ви знаєте, в нашому, дорогі брати та сестри, християнському житті, так само ми можемо сприймати неправильно Ісуса Христа. Так само ми можемо неправильно сприймати те, що Він хоче зробити в нашому житті, те, що Він планує зробити. І дуже часто наше бачення, воно може бути схожим, знаєте, на те, що нам пропонує Ісус. Але якщо воно десь в чомусь відрізняється, ми можемо з вами допуститися цієї помилки, маючи неправильні очікування, очікуючи від нашого Господа одного, а насправді отримуючи щось інше. І тому сьогодні я хотів поговорити про три такі речі, простенькі речі, коли в житті ми можемо помилятися і допускати помилок, щоб ми цього не робили, щоб ми були вооружені, так сказати, озброєні, щоб ми бодрствували в цих сферах. І назва першого пункту – адаптуйся. Адаптуйся. І знаєте, в такому першому миражі я хотів би, щоб ми подивилися на ті речі, які відбуваються в нашому житті. Послухайте, ми живемо на землі. І в нашому житті є багато проблем. Вони є, і ми не можемо нікуди від них подітися. Але знаєте, є така річ, коли ми чомусь думаємо, що ті проблеми, з якими ми з вами зустрічаємось, які з'являються в нашому житті, що їх обов'язково має вирішити Господь Бог. Ось ми будемо молитися, ми будемо Його просити, і Він обов'язково прийде і це змінить. Отчасти, дорогі брати та сестри, це дійсно так. Коли ми молимося, коли ми звертаємося до нашого Господа, Бог благословляє нас, Бог допомагає нам, Він допомагає нам вирішувати наші проблеми, Він змінює обставини. Да, дійсно так. Але якщо ми читаємо Біблію, ми можемо побачити, дорогі брати та сестри, що одні й ті ж обставини в житті різних людей Бог в одному випадку змінював, а в другому ні. А в другому хотів, щоб люди змінилися. Щоб люди підлаштувалися під обставини. Бо знаєте, коли Бог змінює обставини в нашому житті, серце наше, друзі, не змінюється. А коли ми змінюємося під обставини, в цей час Бог змінює наше серце. І як важливо знати, коли щось трапляється, а що саме Бог хоче, дорогі брати та сестри, зробити з нашим серцем. Що Він хоче зробити? Я хочу, щоб ми
прочитали один біблійний текст і подивилися на те, як Бог працює з нашим серцем і які варіанти Він пропонує нам для подолання різних ситуацій. Читаємо Дії, 27 розділ з 9 вірша. Як минуло чимало часу, і плавання вже стало небезпечним, бо й піст уже минув, Павло радив, кажучи їм: «Мужі, я бачу, що плавання буде небезпечним і з великими втратами, не тільки для вантажу та корабля, а й для наших душ. Та сотник довіряв більше керманичеві, власникові судна, ніж тому, що говорив Павло. Оскільки пристань не була зручною для зимівлі, більшість радила відпливти звідти, щоб при можливості дістатися до Фінікії і перезумувати в Критській пристані, звернені до півдня і відкриті для північно-західних вітрів. Тож, як повіяв південний вітер, подумали, що досягли бажаного. Тому підняли вітрила і попливли повз Крит. Та незабаром повіяв супротивний рвучкий вітер, який зветься Єврокелон. Коли підхопила корабель, і він не міг протистояти вітрові, ми здалися і нас понесли». Ця історія розповідає нам про обставини, які відбулися в житті апостола Павла і не тільки, а і тієї команди, яка була на тому судні. Дивіться, апостол Павло, він мав розуміння від Господа того, що його очікує. І він каже команді про те, що, дорогі друзі, попереду нас очікують обставини, з якими ми з вами не зможемо впоратись. І нам не треба лізти на рожон. Нам не треба наражати себе на небезпеку, бо ми нічого не зможемо змінити. Скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, апостол Павло чув історії, можливо, з уст Петра чи інших учнів про те, як Ісус зупиняв шторми? Як ви думаєте? Мені здається, що десь він мав таке чути. Бо це величезне чудо, яке робив Ісус Христос. І він би міг би, як віруюча людина, як людина, яка бачила багато чудес в своєму житті, які робив Ісус Христос, він міг би сказати: «Та ні, друзі, пливемо. Пливемо вперед. Ми помолимося, Господь прийде, і шторм заспокоїться». Але дивіться, апостол Павло розуміє, що Бог цю бурю не буде зупиняти, друзі. І він розуміє, що правильно адаптуватися до цих погодних умов, які їх очікують попереду, і перезимувати на тієї пристані, яка була поруч. Але деякі з цим не погодились. Але деякі люди з цим не погодились. А знаєте чому? Тому що пристань, Біблія каже, була незручною, друзі. Незручною. Я вам скажу чесно, знаєте, свого маленького досвіду, іноді, коли ти спілкуєшся з людьми, коли в житті людей є деякі проблеми, їм краще і легше терпіти те, що вони переживають, і сліпо надіятися на Господа, ніж змінюватися під ті обставини, які Бог сьогодні допускає в нашому житті. Бо зміна потребує зусиль. Бо змінюватися – це некомфортно, це неприємно, це тяжко, дорогі друзі. І є такі люди, які живуть в одних і тих же самих проблемах роками, а вони не вирішуються. А вони сліпо очікують, що Бог має прийти щось вирішити, друзі. Дійсно, Бог вирішує наші проблеми, але не завжди. Іноді Бог хоче, щоб вирішилось питання в нашому серці, друзі. І ми маємо це розуміти. І є обставини, дорогі брати та сестри, під які Бог хоче, щоб ми адаптувалися, підлаштувалися. Я не говорю про те, що ми маємо хитрити чи ще щось робити. Я не про це. Я про те, що є деякі проблеми в нашому житті, які потребують наших змін, а не очікування того, що ці проблеми має змінити Господь. Я хочу вам розказати один приклад. Ми з пастором Танею Кебою проходимо одне навчання. Річне таке. І декілька сесій назад я не мав такої змоги бути на навчанні, бо був в дорозі, їхав за кордон, вертався і не міг бути присутнім. Ви знаєте, коли я повернувся, пастор Таня вирішила мені розказати, так сказати, зерно. Щоб не два дні, знаєте, там, а от
вона мені за 20 минут вирішила всі, как бы, всі мої проблеми, так сказати. Я вам скажу, з пастором Тані хорошо навчатися. Так это. І знаєте, а на навчанні тема була вирішення проблем. Тема нашого навчання була вирішення проблем. І знаєте, коли ми сіли, пастор Таня запитала у мене, ну, нужен якийсь живий приклад. Давай, розказуй, яка у тебе є проблема. Ну, знаєте, не завжди хочеться розповідати про свої проблеми, але думаю, ну, ладно, хорошо, є дійсно одна проблема. І я б хотів би, щоб мене Бог, так сказати, від неї збавив, да? Я говорю, що я так буває іноді на свою дружину, можу грубо якось відреагувати на, ну, так сказати, груба я людина. Ось так. Тоді далі послідувало запитання. А коли це відбувається? Це дуже важливо зрозуміти, коли це відбувається. Ви знаєте, я насправді дуже добрий до своєї дружини. У нас гарні відносини. Але є одна річ, одна, друзі, на протязі 12 років, яка просто, з якою я не можу вже впоратися, це те, що вона запізнюється. Я вам скажу чесно, якщо ви домовитесь з нею про зустріч, вона ніколи не запізниться. Вона ніколи не запізниться на служіння, на домашку, нікуди і ніколи. Вона тільки може запізнитися, коли я її чекаю. Тільки я. Ви знаєте, а я за 12 років навіть цього не зрозумів, поки ми з пастором Тані не поспілкувалися. Що, мабуть, це не та історія, коли мені треба очікувати змін від моєї дружини. Це, мабуть, щось, де мені потрібно змінитися. Знаєте, тоді далі ми спілкувалися, пастор Таня у мене питає, а чи можна ці обставини змінити? Мені одразу прийшов вірш із Біблії, хіба барс може збросити п'ятна, знаєте? Не може. А значить, і я не можу. Ну, якщо я за 12 років нічого не зміг, значить, я ще за 12 нічого не зможу. Я помру, а вона запізниться на мої похорони. Послухайте. Інших варіантів бути не може. Але знаєте що? Нервувати-то не хочеться. Не хочеться грубити дружині. Хочеться мати гарні відносини, бо ну, у всього є свої наслідки. У всього є свої наслідки. І ви знаєте, пастор Таня питає, а що ми можемо зробити? От що можна зробити, щоб от саме в цей час ну, ти нормально реагував? Я думаю, ну як що? Ну все дуже просто. Просто не очікувати її, що вона вийде в цей час. Ну бо вона все одно не вийде. І якщо, наприклад, вона має бути в 9, мені треба її як мінімум очікувати в 10. Логічно? Логічно. Тобто я вже не буду нервувати, бо я налаштований на 10. Бо в мене, алілуя, сестри, ви, мабуть, потерпаєте трішки, да? Теж. Я, пастор Таня питає, а що можна, як цей час можна використати? Хорошо, з пользою. Ну як, я можу щось послухати, я можу щось почитати, я можу провести корисно цей час. Ну що, робимо? Робимо. Амінь? Амінь. Дорогі брати та сестри, пройшло 2 місяці. Пройшло 2 місяці, я жодного разу не нагрубив своїй дружині. Вже пастор Таня мене змусила, не змусила, а попросила сказати. Послухайте, коли моя дружина це побачила, ми їхали в машину, вона чуть не зупинила машину і не почала мене цілувати. Ну, щоб ви розуміти, який був прогрес. Одразу. Ви знаєте, але до чого це я все розповідаю? Є деякі речі в нашому житті, де ми можемо поступати неправильно, або де є деякі проблеми, а ми очікуємо, що має змінитися хтось, або мають змінитися якісь обставини, або хоче, щоб змінилося моє серце. Бо для нього це важливіше. Бо це впливає на мене, на мої відносини з ним, на мою вічність. Бо хоче зробити мене кращим. І вже треба зупинитися, впиратися в цю стіну, а просто взяти її, обійти. Знаєте, якщо гора не йде, то до гори йде, да? Магомед сам. Тому, дорогі брати та сестри, я хочу, знаєте, в цьому першому пункті сказати нам про те, що не всі питання Бог буде в нашому житті вирішувати. Бо він не зацікавлений просто їх вирішувати. Бо Бог хоче, щоб змінювались наші серця. Бо хоче, щоб змінювались наші серця. А нам важливо, друзі, зрозуміти, як Бог хоче діяти. Для чого він допускає ці обставини.
І як Він хоче, щоб ми реагували в них. Да, в якихось обставинах Бог дійсно буде хотіти нашої віри, щоб змінити їх. А в якихось обставинах Бог буде хотіти, щоб змінилися ми. Тому, дорогі брати та сестри, у нашого Господа є все необхідне, необхідне для наших змін. Для того, щоб зробити наше життя благословенним, радісним, щасливим, і щоб ми мирно жили в наших сім'ях. Амінь? Амінь. Хай Бог нас в цьому благословить. Йдемо далі. Ви знаєте, у нас в чаті помісної церкви після першого служіння одна сестричка запостила пункти моєї проповіді. І перший пункт вона написала такий, да, а других два пункти, і перед ними поставила скальпель. Це, перед ними поставила скальпель, нарисувала, знаєте, мов, це такі болячі, ну, давайте скажемо, болезненні пункти, да, які трішечки, мабуть, чогось касаються, але я собі так вже подумав, що спробуємо зараз з обезболюючим зробити це, щоб всім було нормально і комфортно. Читаємо. Другі, не будь безтурботним, дорогі друзі, не будь безтурботним. Господь Бог, дорогі брати та сестри, хоче, щоб ми не були безтурботними до нашого духовного стану, до нашого духовного життя, до наших відносин з Ним. Щоб ми постійно їх аналізували, дорогі брати та сестри. Біблія говорить, щоб ми вникали в себе і в чиня. Щоб ми постійно цим займалися. Бо якщо ми не будемо цим займатися, ми можемо не зрозуміти, а в якому стані сьогодні ми знаходимось. І коли ми читаємо Біблію, ми можемо побачити, дорогі брати та сестри, що є деякі показники в нашому житті, які вказують, друзі, які вказують на наш з вами духовний стан. Читаємо Євангеліє від Луки, 13 розділ, 6 вірша. І він, Ісус, розповів таку притчу. Один чоловік мав у своєму винограднику смоківницю і прийшов шукати на ній плоду, але не знайшов. Тож сказав він виноградареві, ось уже третій рік, як проходжу шукати плоду на цій смоківниці і не знаходжу, тому зрубай її, нащо землю даремно займає. А той у відповідь каже йому, пане, залиш її ще на рік. Доки обкопаю довкола неї та підсиплю гною, то, може, наступного року зродить плід, а коли ні, зрубаєш її. Дивіться, що ми бачимо, дорогі брати та сестри, в цьому тексті? Те, що Господь, Він досліджує, Він проводить аудит, Він наглядає за нашим духовним станом. І в якийсь час Він приходить зробити ревізію. Ревізію нашого духовного стану. І коли ми читаємо, ми можемо побачити, що власник цього саду, да, власник цього винограднику, він приходив 3 роки поспіль для того, щоб подивитися, а чи є плід на дереві, чи його немає. Бог дуже добрий до нас, дорогі брати та сестри. Він не робить одразу висновки. Він завжди дає нам шанс. Але нашого Господа дуже сильно цікавлять плоди. Бо Він приходив подивитися не на дерево, не на коріння, не на кору, не на те, що навколо дерева, а на самі плоди. Бо саме плід, дорогі друзі, він щось символізує. Він на щось вказує дуже важливо. І Господь Бог, Він оцінює наш духовний стан, в якому ми з вами перебуваємо саме по нашим плодам. І, знаєте, особисто мене затронула одна така фраза, яка не дуже приємна, але ми не можемо обійти її, якось не прочитавши. Дивіться, що написано, коли він декілька разів приходив, декілька разів дивився і так і не знайшов цього плоду. Він каже, зрубай її, нашу землю даремно займає. Послухайте, дорогі брати та сестри, коли власник виноградника дивився на це дерево, в його очах це дерево даремно займало землю. Ви знаєте, коли я це прочитав, я подумав, Господь,
А як ти сьогодні дивишся на мене? А чи влаштовують тебе особисто мої плани? А як ти сьогодні дивишся на церкву, на окремих людей? Невже може бути таке, що хтось дійшов до такого стану, що ти готовий сказати таку фразу? Ти даремно сьогодні тут знаходишся. Але причина, дорогі брати та сестри, вона не полягає в самих плодах. Причина не в плодах. Бог не про плоди. Бог про щось інше. І я зараз покажу це. Бо це є дуже важливе. Дивіться, чому так саме? Чому саме така реакція була у власника цього виноградника? В Євангелії від Іоанна, 15 розділ, написані такі слова. «Я є виноградна лоза, а ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Хто в мені не перебуває, буде відкинений геть, мов та гілка, і всохне. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають». Послухайте, дорогі друзі, плід, який ми маємо приносити, це є свідоцтвом чогось набагато більшого. Це є свідоцтвом наших живих відносин з нашим Господом Ісусом Христом. Біблія каже, якщо ви в мені, а я в вас, то ви обов'язково будете приносити плід. Але якщо немає мене в вас, а вас в мені, плода не буде. Ви відсічені. Ви вже відсічені. Ви самі себе відсікли. Але наш Бог дуже добрий, друзі. Наш Бог дуже милостивий до нас. І ця притча, вона не про відсічення. Вона про милість Бога до нас, дорогі друзі. Вона про шанси, які Бог дає нам. І я хочу дещо показати. Послухайте, якщо ми з вами знаходимося в церкві, якщо ми з вами ведемо християнське життя, ми маємо аналізувати, а які плоди сьогодні ми приносимо? Які плоди сьогодні приносимо ми, Господи? Які? Бо якщо їх немає, ми маємо зрозуміти, що щось відбувається в наших відносинах. Ми маємо зробити якісь висновки для того, щоб відновити ці відносини, обновитися в них, більше зануритися в пізнання Господа Ісуса Христа. І коли у нас будуть гарні відносини, друзі, плоди будуть самі по собі рости в нашому житті з нас, і Бог буде нас благословляти. Ми нещодавно були в Радомишлі. І ви знаєте, я пішов гуляти по Радомишлю в ліс. І коли я зайшов в ліс, я побачив одну ділянку. Така вона не дуже приємна була на вигляд, коли стояли красиві дерева. Ви знаєте, от є ділянка, а на цій ділянці стоять красиві дерева. Красиві. А поруч з цими красивими деревами піньочки. Зрізані дерева. Знаєте, і ти дивишся так на це і думаєш, вау, Господи, а невже щось схоже, якщо ми відштовхуємось від цієї притчі, може бути з нами, з християнами, коли ми знаходимося в церкві? Невже серед нас можуть бути такі відрізані дерева? Я сьогодні не хочу нікого лякати, і моєю метою зовсім немає когось налякати. Моєю метою сьогодні є, знаєте, сказати всім нам, друзі, щоб ми могли проаналізувати наше з вами духовне життя. Щоб ми могли проаналізувати, який плід сьогодні ми приносимо нашому Господу. Проаналізувати наші відносини з Ним. І якщо щось в них не так, спробувати їх відновити. Зробити все необхідне для того, щоб наші відносини відновилися, друзі. І я вам скажу, що в нашому винограднику, в якому ми знаходимося, умов для цього є багато. У нас є гарні центральні служіння. У нас є гарні домашні групи. У нас є гарні служіння помісної церкви. У нас є наставництво 1, наставництво 2. У нас є новий курс, який проходить раз в місяць про моє покликання. У нас є багато чого, що може нам допомогти, друзі, відновитися або дати нам такий поштовх
для відновлення, якого від нас очікує Господь Ісус Христос, для того, щоб відновити наші відносини з Ним. Але якщо, наприклад, ти скажеш сьогодні, у мене все нормально, у мене є відносини, я приношу плоди, слава Господу, продовжуй, тримайся того самого напрямку, будь благословен в ім'я Ісуса Христа. Тому, друзі, нехай Господь нас благословить в цьому, мати відносини з нашим Ісусом Христом, вкорінюватися в Нього, пізнавати Його, відкрити своє серце для Нього, дати Йому місце, щоб Він наповнював нас, щоб Він вів нас в ім'я Ісуса Христа. Пусть Бог благословить нас всіх. І останнє, третій пункт, ми будемо молитися. Будь задоволений. Одразу читаємо Буття, третій розділ, з 1 по 6 вірш. А змій був найхитріший з усіх звірів, які на землі, котрих створив Господь Бог. І сказав змій жінці, чому це Бог сказав, не їжте з жодного дерева, яке в раю? А жінка відповіла змії, плоди з дерева раю ми можемо їсти, та про плід дерева, що посеред раю, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, щоб ви не померли. І сказав змій жінці, ні, ви не помрете. Та Бог знає, що в той день, коли з'їсте з нього, ваші очі відкриються, і ви станете, як боги, маючи пізнання добра і зла. І жінка побачила, що дерево придатне для їжі і приємне на вигляд, і прекрасним є мати знання. Тож, взявши його плід, вона з'їла його і також дала своєму чоловікові, який був з нею, і вони обоє з'їли. Ось така історія, яка розповідає нам про перше гріхопадіння, яке відбулося в Едемському саду, із наслідками якого ми досі з вами, як сказати, стикаємось. Так. Ви знаєте, Єва, вона пішла на компроміс. Вона порушила ті межі, які Бог поставив для них в тому місці. Одним, знаєте, із самих, можливо, таких добрих, в кавичках назвемо, добрих ґрунтів нашого серця для диявола є незадоволення. Коли наше серце незадоволено чимось, дорогі брати та сестри, дияволу легше підштовхнути нас на якийсь компроміс. Дияволу легше нас спокусити чимось. Дивіться, Єва живе з Адамом, у них гарне життя, у них є все необхідне для того, щоб бути щасливими людьми, для того, щоб насолоджуватися життям. Але одного разу приходить диявол і починає Єву спокушати. Спокушати тим, що є щось набагато краще, що може зробити кращим ваше життя. Але ви цього не маєте. Ви тут такі трішечки обмежені. Бог не все вам дав. Він би міг би, звісно, благословити вас чимось більшим. І, скоріше за все, ви ще і заслуговуєте на це. Але чомусь він цього не робить. Чомусь він вас обмежує. Хто на клавішах, можна виходити. Ми будемо йти до молитви. Чомусь Бог обмежує. І ви знаєте, я не знаю, що відбулося на 100% в серці Єви. Але я думаю, що вона подивилася на те, що відбувалося в їх житті. А потім подивилася на цей блокбастер, який диявол намалював для неї. Вона побачила, можливо, себе десь там поруч з Богом. Вони не працюють, вони все мають, вони мають знання. А тут вони якісь такі, якось неперспективненько, знаєте? Але є одна умова. Ти маєш переступити. І мені здається, дорогі друзі, що в той час в серці у Єви з'явилося оце незадоволення життям. Вона подивилася на ці яскраві картинки, які їй намалював сатана, а потім ще їй сказав, да нічого такого страшного немає.
не помреш, все нормально. Зуб даю. Зуб даю. Все буде нормально. Але так і ми, знаєте, ведемось часто. Хтось нам там щось нашептує. Та нічого страшного. Компроміс, він такий невеличкий, нічого страшного. Коли ми читаємо псалми, в 72-му псалмі Асаф, він говорить, що щось схоже відбувалося з ним. Він каже, що я дивився на людей, які були поруч зі мною, а ці люди були нечистивими. І ці люди мали більше, ніж мав я. Я той, хто своє життя положив на жертовник і служив Богу. Який умерщвляв себе, який обмежував себе в чомусь, який страждав заради Господа. І він каже, що ноги його, вони затрусилися. Він вже був на грані, щоб піти на компроміс. Біблія каже, поки не увійшов в святилище, поки не зустрівся з Богом. А коли зустрівся з Богом, розвиднілось. Він побачив кінець цих людей, якого не бачив раніше. Він заспокоївся, його серце заспокоїлось, і він продовжив жити далі так, як і жив, присвячуючи своє життя Господу Ісусу Христу. На той час не Ісусу, може, а може Ісусу, хто його знає. Знаєте, як сказати, Бог, він же ж триєдиний. Господу Богу, друзі. Ви знаєте, ніякі матеріальні речі, вони не зроблять задоволеним по-справжньому наше серце. Да, тимчасово. Да, ось так от, дозовано, на. Але тільки, як знаєте, щось, що буде нас підсаджувати. Як тих залежних. І можна стати на цей конвеєр, коли ми будемо гнатися за цими матеріальними речами. Але справжнього задоволення вони ніколи нам не дадуть. Але, дорогі брати та сестри, якщо ми знайдемо задоволення в нашому Господі Ісусі Христі, то і матеріальні речі, які є в нашому житті, будуть задовольняти нас. Так, можливо, там не так би, як нам хотілося. Але як мінімум, гонка за задоволенням, вона не буде шкодити нашим відносинам з нашим Господом Ісусом Христом. Десь в 2016 році я, давайте скажемо так, почав займатися такою маленькою, дрібною справою, яка приносила невеличкі кошти для того, щоб можна було якось там жити більш-менш. Знаєте? І час був такий, не дуже легкий. Дружина не працює, в декреті, дитина, гроші потрібні на все. Знаєте, не вистачало. І ця робота, вона теж не приносила там копійки якісь, знаєте, але було багато потреб і хотілося якось їх закрити, задовільнити їх. І ви знаєте, одного разу до мене прийшов мій родич, а він займався такою ж самою справою, тільки вже в величезних масштабах. Там, де доход був 15, а то в 20 разів більше того, що я собі мог заробити. І він каже мені, Саня, давай до нас. У нас будеш долари тільки рахувати. Знаєте, диявол він ще рисує, малює дуже гарно. Але є одна умова, що субота, неділя – це робочі дні. Я думаю, я ж християнин, я ж служитель, я служу, то що я не буду в неділю ходити на служінь. А знаєте, а так хочеться. Долари, що ж намалював долари, пачками лежать перед очима. Ви знаєте, я якось справився з цим, впорався. А потім одна людина з церкви, вона починає займатися те ж саме, таким самим, такою самою справою. Але я дивлюсь на її життя, а її в церкві немає. Вона постійно працює, вона не ходить на домашні, вона періодично відсутня на служіннях, але заробляє. Ви знаєте, а ти наче служиш Богу, ти наче платиш якусь ціну, а у тебе нічого немає, ти не заробляєш. Він не ходить на служіння, заробляє. А я якби кругом. І так, знаєте, в серці, я вам чесно скажу, заздрість якась береться.
Думаю, Господи, да може, ну раз не прийду, нічого страшного там, знаєте, ну два не прийду. Ну, але ви знаєте, якось кожен раз, коли ця спокуса підходила, я звертався до Бога, я просив, говорю, Господь, я розумію, що я став на служіння. І коли я читаю Біблію, я бачу, що покликання, воно важливіше за всяких речей. Я не хочу їм нехтувати. Я не хочу йти на компроміс заради грошей. І ви знаєте, кожен раз, коли це відбувалося, Бог якось задовільняв внутрішній стан. Ставалося якось легше. З'являлося якесь натхнення таке. Ви знаєте, з того часу пройшло 8-9 років. Бізнес мого родича повністю розвалився. Борги великі, проблеми, багато чого іншого. Бізнес цієї людини в церкві розвалився, друзі. Все те майно, яке було придбано на ті гроші, його немає. Пройшло 8 років, а я сьогодні стою перед вами в церкві. Маю велику благодать від Господа служити йому, служити людям. А ще бонусом у мене є все те, про що я мріяв колись. Все! Друзі, це великий Господь. До чого це я все розповідаю? До того, що диявол буде нас покушати піти на компроміс. Послухай, та нічого страшного. Ну раз не прийшов. Я думаю, той брат, він так само і думав. Та нічого страшного, раз на домашку не прийду, два не прийду. А потім все просто зруйнувалось. Потім засосав. Друзі, нам потрібно серце, яке буде задоволене нашим Господом. Бо саме краще задоволення може дати тільки Господь. І тоді нехватка, те, чого нам буде не вистачати, це не буде таким страшним. Ми будемо задоволені і благословлені ним. Амінь. Давайте ми встанемо для молитви. Дорогі друзі, ви знаєте, в кінці я просто хочу всім нам сказати, всім нам побажати, нехай в нашому серці завжди звучить осана Ісусу Христу. І ніколи, друзі, ніколи не буде місце для розіпни. Амінь? Амінь. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі, Боже, за Твої настанови, за Твоє Слово. І я прошу, благослови нас, Господь, мати бачення, Ісус, розуміти, Господь, Тебе, бачити, Господи, Тебе таким, яким Ти хочеш нам відкритися, Господь, бачити те, що Ти хочеш робити в нашому житті так само, як Ти це бачиш, Господь. Я прошу, благослови нас мати духовні очі, Господь, щоб ніщо, Господь, не могло приламати це, Господь, і сказіть, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Навчи нас, Господь, адаптуватися, підлаштовуватися під ті обставини, Господь, під які Ти хочеш, щоб ми підлаштувалися. Благослови, Господь, нас дбати про наш духовний стан, Господь, дбати про пізнання Тебе, Господь, про плоди, Господь, не нехтувати цим, Господь, не вести таке безтурботне життя, Господь, а пильнувати в ім'я Ісуса Христа в кожному дні нашого життя, бо Ти пильнуєш про це. А значить, і ми маємо про це пильнувати. І також, Господь Бог, я прошу, благослови, щоб серце кожного з нас, воно завжди було задоволене Тобою, Господь. Щоб завжди воно було наповнене Тобою в ім'я Ісуса для слави Твоєї. Амінь. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.